Привіт, це подкаст «Коли все має значення». Мене звати Ангеліна Карякіна, а зі мною, як завжди, Наталка Гоменюк. Сьогодні в нас доволі особливий подкаст, на який я чекала дуже довго на цей запис, насправді, тому що я мала нарешті нагоду поговорити наживо з владикою Борисом Гудзяком, архієпископом і митрополитом Філадельфійської митрополії Української греко-католицької церкви, президентом Українського католицького університету. Він постійно живе в Філадельфії, і я не хотіла брати це інтерв'ю зумом, хотіла, щоб він приїхав в Україну, і ми таки поспілкувалися. З паном Борисом завжди цікаво говорити, слухати інтерв'ю на різні теми. Це церква і історія церкви, історія України. Він відомий громадський активіст, багато розуміється на процесах, в тому числі в українській діаспорі. Зараз він митрополит і очолює архієпархію у Філадельфії в США. Але він ще й сам по собі дуже цікава людина, як така, як людина. Розкажи, будь ласка, як ти з ним познайомилась і що вас взагалі об'єднує? Ми приятелюємо з владикою Гудзяком, якщо так можна сказати. Я знаю, що в нього є багато вірян, він дуже-дуже шанована людина. Насправді, ми познайомилися, як мені здається, після 2014 року, коли було багато розмов про те, що називається примирення, реінтеграцію, співжиття з окупованим Донбасом, тому що він завжди цікавився такими темами. Але ми тоді робили проект «Громадський інтернешнл» так само, і йому було дуже важливо розказати про особливість України як такої дуже мультиетнічної країни, мультирелігійної, де, скажімо, католики, православні, євреї і мусульмани можуть жити. Він казав, що такого в світі ніде немає. І, напевно, про це було наше перше інтерв'ю. А далі ми почали багато спілкуватися. Я додам нашим слухачам, я не релігійна людина, я агностиком, я не вірю в Бога і спілкуюся з владикою. Він про це добре знає. Наскільки це можливо, не скажу, що ми детально про це говорили. Але його дуже цікавить українське суспільство. І потім я ще мала нагоду трошки більше з ним спілкуватися. Під час виборів в Сполучених Штатах в 2020 році я мала нагоду жити в нього в Філадельфії, якийсь там тиждень провести, говорячи про американські вибори, про те, що відбувається в Україні. Ну і, звісно, ми продовжили спілкуватися після війни, наскільки це можливо. Звісно, дуже багато речей, які нас, як українців, цікавлять. І важливою річчю є Український католицький університет, така особлива інституція, де ми мали певні різні види співпраці. Ну, він дуже багато говорить про важливість цього закладу. Але от востаннє владика Гудзяк приїздив до України, він регулярно приїздить сюди, щоб зрозуміти краще людей, і попросив мене показати йому український південь, бо він знає, що ми все-таки багато, ми як журналісти в нашій команді їздимо, спілкуємося, і хотів зустрітися з іншими людьми, і тому я запропонувала, він мав подорож Одесою, Запоріжжям, я йому запропонувала, що дуже важливо йому було би зустрітися з людьми, ну, трошки іншого гатунку, з якими він, можливо, просто так в Філадельфії, чи там навіть приїжджаючи до Львова чи до Києва, не зустрівся. Це фермери, це представники громад деокупованих, прифронтових в Миколаївській області. Ми думали ще заїхати на Херсонщину, не зовсім встигали, але ми побували разом з ним в Одесі, потім в територіальних громадах і селищах поблизу Посад Покровського, це на межі Херсонської, Миколаївської області, де зустріли і голову ОТГ, який провів 3 місяці в полоні, але ми говорили не тільки про це, і фермерів, які якось намагаються відновити ці заміновані поля, щоб просто побачити трошки інших українців. Але ви записували цю розмову вашу з ним вже після цієї подорожі, правильно? Так, я саме чекала, щоб ми проїхалися з ним, потім ще знову перетнулися в Харкові, потім зараз тут в Україні було запущено проект, який називається «Українська історія. Глобальна ініціатива». Це проект створення історичного контенту українськими і істориками, українськими і світовими, який ініціював Тімоті Снайдер. Ми разом з владикою Гудзяком є в наглядовій раді цього проекту, тому ми так само долучалися і якось спілкувалися в рамках і воркшопів з українськими і світовими істориками. Тобто якийсь час трошки провели разом, потім я крала владику з лекції Тімоті Снайдера, ми вийшли як такі школярі,
Тімоті на нас гримнув, ми повернулися вчасно і встигли коротенько, наскільки це можливо, записати цю розмову. Я нагадаю, що із Тімоті Снайдером ти також подорожувала на південь, поверталася з величезним багажем, так можна сказати, з вантажем навіть. Кавунів. Цього разу Владика отримав кавуни, я вже їх не брала, вони їх десь і з'їли, і подарували. Це були інші люди, але якщо це Херсонщина і Миколаївщина, в вересні без кавунів ніхто звідти не поїде. Чим ця розмова особлива і на що ти особисто звернула увагу, що для тебе цінно було в цій розмові? Я мала обмежений час, тому що це той випадок, коли можна говорити дуже багато і про все. Я дуже хотіла, щоб Владика розповів про свої враження цієї подорожі, про те, що він побачив і дізнався від українського суспільства, про любов і ненависть, про де брати сили під час війни, про українське суспільство. Тобто це насамперед розмова про сьогодення, да, про українців сьогодні. Але, звісно, я його запитувала про і Російську православну церкву в контексті воєнних злочинів і відповідальності патріарха Кирила, бо Владика чимало про це говорить публічно. І додам ще, що одна з таких речей, яку Владика Гудзяк дуже багато старається зробити, це розповісти більше американцям про Україну. Він відчуває в цьому свою певну відповідальність, і він сюди також приїздив з відомою журналісткою з такої католицької мережі медіа, щоб і вона побачила Україну, і він мав змогу напередодні зустрітися з Джей Ді Венсом, з кандидатом віце-президенти Сполучених Штатів, який є в команді Трампа, доволі особливою людиною. Тому, звісно, я про це запитала. Тому в нас перша частина розмови більша про Україну, про війну, про те, як давати раду під час війни, про те, що відбувається з українським суспільством, злочини, які коїть Росія. А далі ми трошечки перейшли на такі більш речі, які стосувалися і Російської православної церкви, і виборів в Сполучених Штатах, бо це йому дуже болить. Я сподіваюся, що ті, хто почує цю розмову, щось їм трошки допоможе давати собі раду. Я так швиденько пробіглася по тому, як була записана ця розмова, по темам. Але я хочу наполягти, що Владика Гудзяк, на мою думку, і не тільки на мою думку, напевно, є одним з найбеличніших і цікавіших інтелектуалів сьогодні у світі. З тим, як він говорить, як він міркує. Він є американцем українського походження і українцем-американцем. І мені здається, для України це велика-велика удача мати таку людину для католицької церкви, для греко-католицької церкви, для нашого суспільства, для людей, які живуть в Філадельфії. І це стосується всього, і він є і науковцем, і істориком. Тому, напевно, мені було дуже тяжко швиденько якось переказати це все. І я, попри те, що так якось трошки по-приятельськи розказала, як відбувалася ця мандрівка, хочу також сказати, що для мене особисто це величезна-величезна честь і привілей мати змогу спілкуватися з Владикою. В той час, поки ми були там, він надзвичайно зайнята людина. Я ціную кожну хвилину, коли ми були разом, коли я змогла запитати, коли я отримала відповіді, можливо, десь мене так само почули. То знову ж скажу, нам всім дуже-дуже-дуже пощастило, що ми маємо зараз з нами в цей час Владику, який може дуже багато в чому допомогти. Дуже цікава і сама розмова, і обставини, в яких вона була записана. Отже, слухаємо розмову Наталки Гуменюк з Борисом Гудзяком, архієпископом, митрополитом Філадельфійської митрополії Української греко-католицької церкви, президентом Українського католицького університету. Поїхали. Дякую дуже за час, Владико. Ви були зараз в Україні певний час. Ви поїздили. Ми мали нагоду бути з вами і Південним, і Сходом, і на Західній Україні ви час провели. Зараз, приїхавши зі Сполучених Штатів, хоч ви і регулярно, все-таки час від часу приїжджаєте вже після великого вторгнення, за цей час. Що ви побачили для себе в Україні, в людях? Що нового, можливо, побачили і для себе зрозуміли? На цьому етапі. Я вже не пам'ятаю, чи я 10 чи 12 разів приїжджав від лютого 22-го року. І в основному я бував в Західній Україні і в Києві, і Київській області. І цього разу після тривалішого часу була нагода. І дякую вам за ваше сприяння. Нагода поїхати до Одеси, потім
через Кривіній на Миколаївщину, з Миколаївської області до Запоріжжя, потім до Харківської області, самого міста Харкова, і зараз ми розмовляємо в Києві. Я би сказав, що така основна моя ревеляція для себе – це зміна в тих містах, в яких я довго вже не був. В Одесі, в Харкові. Місто змінилося. В Харкові я не був 9 років. В Одесі – 36. Місто стало кольоровим, барвистим. Вони мені були доволі сірі, так як я їх пам'ятав. Друге, що населення змінилося. Протягом майже 40 років я старався, чи спочатку в радянському Києві, потім в пострадянському Львові, і потім в інших середовищах, десь нав'язувати контакти, зустрічатися з різними середовищами, які часто мали з різних історичних, можливо, суб'єктивних причин алергію до, скажімо, католиків, чи до священника, чи просто, може, до носія американського паспорта. Як ніколи під час цієї останньої подорожі я відчув нову відкритість і глибоке навіть зацікавлення до того, з чим, можливо, я приїжджаю. І це ясно, що в багатьох цих точках мене сприймають в асоціації з Українським католицьким університетом. Я був здивований зустрічю з колом підприємців в Одесі. Воно дуже подібне до кола підприємців у Львові сьогодні, чого не можна було собі уявити, якщо подумати про провідних бізнесменів, мерів Одеси останніх 30 років. Зрештою, і в мерії була гарна зустріч з заступником мера. І всюди я знаходжу вже випускників університету. Це творить інший тип спілкування. Певні враження, які я мав на підставі попередніх поїздок в цих 2,5 роках і на підставі аналітики, просто увиразнилися. А це є враження одне, що люди є надзвичайно стійкими, творчими, дуже зосередженими в такому реалізмі і наставлені на довшу мету, розуміючи певне або-або, яке стоїть перед ними особисто, перед українською реальністю, чи це культурною, релігійною, політичною, соціальною, питання життя і смерті. І нема ради, треба робити все, щоб зберегти своє буття, своє життя. А з другого боку, образ втоми, образ втрати, образ болю. Я можу проілюструвати певними моментами, які навіть ви помогли мені бачити. Цей динамізм підприємців в Одесі. Один дуже такий виразний досвід. Того самого вечора ми зустрілися з родиною, в якій була велика трагедія, яка стала відомою в цілому світі, коли донька і внучка пастора були вбиті бомбою. Цей вдівець, чоловік убитої, батько загиблої дитини, немовлятка, був тоді одним з чинників, який допоміг спікерові американського конгресу Джонсону переконатися, що все ж таки треба підтримувати Україну. Ми мали зустріч в їхньому домі, дуже теплому гостинному домі у баптистів. Ми разом і молилися, і говорили, і я був вражений великим спокоєм. Серед них, помимо цієї травми, цієї втрати, можна сказати, в тому домі мир з журбою зустрілися. Така надія з розпачем обнялися. Можна сказати, і надія, і мир перемагають. Згодом під вашим керівництвом ми разом поїхали до селища Шевченково в Миколаївській області, недалеко від гарячих, цілком гарячих точок. Частина цього ОТГ було під окупацією, і сам Олег Пилипенко був 3 місяці під окупацією і тортурований. І я був вражений, як цей відносно молодий чоловік
за яким в офісі було багато дипломів про стажування, навчання в Україні, в різних інституціях, за кордоном. Він своїм образом, своєю фізіогномією, своєю поставою, своїм одягом представляв для мене когось, я не до кінця уявляв у сільському контексті центрально-південної України, абсолютно сучасну людину, яка може спілкуватися зі світом і вважає, що це є важливе. Він, наприклад, має заступника з міжнародних стосунків в сільському контексті. Його стійкість, його глибина, його відкритість до духовних моментів, широта світогляду, але зосередженість в дії, яка і результативна, плідна. Економіка розвивається, 80% біженців з його території повернулося, повірили і працюють з підкоченими рукавами. Ну, це було, надзвичайно, таке обнадійливе враження від такої людської сили і духовної сили, яка долає небезпеку і неймовірні соціоекономічні та психологічно-духовні виклики. Неподалік в селі Українка, здається, в тому самому ОТГ, ми були в кооперативі, який зазнав дійсно нищівних ударів, водопостачання на поля знищене, склади знищені, ваги, яким важать зміжа, колосальні споруди знищені, трактори знищені, люди ушкоджені чи вбиті ракетами, танками, прильотами, артилерією, мінами. Життя відновлюється. Керівником цього така невеликого росту жінка Людмила. Людмила Голуб, дуже красива. Та, з такою товстою, довгою, метровою косою, з обличчям, яке мені відчитувався весь цей біль. Але він був настільки видний, цей біль, бо в ній є велика любов. Любов до самої землі, любов до тварин. Як вона говорила про цю втрату, там було приблизно 250 чи 60 корів, лишилося, здається, 24 чи 27. Як вона говорила про інші тварини, про цю землю, про, з одного боку, втрачений потенціал, але також про свою настанову цей потенціал знову відроджувати, його реалізувати. Там замовили для нас вареники. Замовили, зробили. Так, я маю на увазі, вона замовила в своїх співпрацівниць. Я думаю, що це були найліпші вареники, які я коли-небудь в житті їв. Тут було видно місцеву настанову жити далі і перемагати, не дозволити не лише, щоб військово програти, але що? Ми не дозволимо, щоб нас принизили, ми не дозволимо, щоб нам відібрали надію. Це місцева настанова, яка і підкріплена Гавардом Баффетом. І тут можна сказати, глобальний плеєр є в українці. Та, я додам, бо, власне, програма Баффета та допомагає давати комбайни безкоштовно використовувати і підтримати це господарство. Невеликою кількістю грошей, а саме інструментом дуже дорогим, який дає можливість на тому полі, на яке ніхто інший не приїде, працювати. Не приїде, бо воно там частково було заміноване. Звідти ми поїхали до Запоріжжя, де як в Одесі, так і в Запоріжжі була нагода молитися із греко-католицькими, із римо-католицькими священниками. На жаль, шансу молитися з православними не було, бо в основному в тих точках є тільки московський патріархат, який, мабуть, з нами не спільно знак Христа не зробить. Отже, в Запоріжжі знову ми бачили активність Карітасу і одну парохію, в якій є садочок. Є два зали для всякого фітнесу, балету, танців, дзюдо, не знаю, може там бойовий гопак, чи такі різні заняття. Потім територія, на якій вже заливають фундамент для майбутньої школи. Все це
відбувається ця будова, цей розвиток. В час війни в місті, яке належить до тих найбільш загрожених в Запоріжжі. В'їхавши в Харківську область, ми провідали отця Ігора Табаку, капелана, який, будучи на військовій базі, пережив приліт, який майже його мало що не вбив. Тобто він мав великий осколок, який між ребра попав йому в легені, бо дякувати він з цього вийшов. В Люботині він оточений церквами Московського патріархату. Він вже там, думаю, з 15 років повільно вибудовує церкву. Зазнає він постійні цькування. Там місцеві священники кажуть людям, ви підете до пекла, якщо ви будете ходити до нього, до церкви. Але там щось дуже таке правдиве в цій сім'ї і в цій маленькій спільноті. Зрештою, у всіх перелічених точках відчувалося родинну атмосферу. Такої сім'ї, яка має оці точки матриці. Всі вони якось поєднані. Може, вони не є переважаючими в Одесі поки що, але вони появилися і вони є. І так само в Миколаївській і в Харківській області. За Харковом одного вечора ми поїхали на цвинтар, де, я думаю, близько 1000 гробів, вже смеркало. І на цвинтарі були лише одні батьки героя і молода дівчина. Ми запиталися, чи не можна би з ними помолитися. Ми хотіли відспівати панахіду і запропонували зробити це при гробі їхнього сина за нього і за всіх. Це було дуже зворушливо. Сонце заходило, було таке тихе світло. І молитва вечірня в візантійському обряді, яке називається «Світло тих», яка має співатися під час вечірньої, в час, коли сонце заходить. І це був цей час. Відспівавши «Вічна я пам'ять», ми ще так почали, як би сказати, підходити до різних могил. І ця молода дівчина, жінка, підходить до мене. Я її питаю, чи ви сестра? А вона каже, ні, кохана. Її коханий загинув вже рік тому. І вона приходить. І вона себе ідентифікує як кохана цього чоловіка, який вже у вічність. Зв'язок потужний, любов триває. Її любов велика. І вона до мене звертається і каже, чи ви могли би відправити молитву, посвятити гріб одного недавно похованого героя, який був похований без родини, без якогось священника, просто інші солдати його тіло принесли і віддали землі. Вона була присутня на цвинтарі, це було 2 тижні раніше. Іншими словами, вона регулярно приходить на цей цвинтар. І це був незнайомий чоловік, я так розумію. Це абсолютно незнайомий, вона нічого про нього не знала, але вона хотіла, щоб повні, по-божому, в духовний спосіб була віддана йому шана, щоб місце його поховання було посвячене, щоб за нього була піднесена молитва. Вона там не дивилася на конфесію, але її любов триває не лише до її коханого, але до всіх. Вони всі в якійсь мірі стають для неї влюбленими. І ця велика любов до людей, які вже є в землі, свідчить про любов до тих, які властиві є вічності. Тобто в цьому маленькому образі, цій картині була смерть і воскресіння, була печаль батьків, була не до кінця зреалізована любов, яка не є перекреслена, яка має надію, яка триває. Не знаю, чи ми зустрінемося коли-небудь знов, але ця зустріч для мене була особливою. Ми багато зараз в Україні говоримо і про нашу стійкість, і пишаємося нею, чесно кажучи. Інколи, можливо, навіть десь є така бравада, коли тяжко, але ти про це не кажеш, і кажеш, який ти сильний. З іншого боку, часто лунають думки, що
ми травмоване суспільство, всі травмовані. І мене, наприклад, це бентежить, тому що ти розумієш, багато суспільств виходили з травматичних ситуацій. Якщо ти кажеш, що все суспільство травмоване, суспільство теж має певну резистентність. Від чого залежить ось цей момент, коли той досвід може тебе зламати? Бо я стараюся завжди казати про всі ці трагічні складні речі, як те, що нам дає досвід, можливо, загартовує десь. Але є якась оцей момент, коли ти можеш зламатися і не витримати цього досвіду. А де ти навпаки, ти там теж не маєш знецінити свою трагічність, знецінити травму інших людей, казати, та нічого, знайди сили, так? Від чого це залежить? Як за цим слідкувати? Бо мені здається, зараз ми так трошки всі трохи на тій межі, де ти можеш знецінити свій досвід, десь від нього відмовитися, сказати, я буду там сильним чи комусь сказати це, а десь можеш перейти і зламатися. Це дуже непросте питання, і моя відповідь буде, можливо, лише пошуком. Я не є психолог і не маю особливого якогось такого вишколу щодо цих питань, але я мав честь виховуватися в сім'ї з великим травматичним воєнним досвідом. В цьому випадку Другої світової війни, бо мої батьки були підлітками, мали 13 років, як війна почалася, 19 їх закінчилася, потім 5 років були біженцями. І цей досвід, ця історія було щось, що я пізнавав з маминим молоком. Але який я, можливо, тепер починаю глибше розуміти, бачачи війну, і розуміти надію і цю життєздатність людини помимо травми. Бо мої батьки все ж таки вийшли з цього, лишилася глибока туга за тими, які загинули. Мій батько був 10-й, і мої дідо і бабуся з його сторони поховали 8 дітей. 9-го вислали на Сибір, 10-й опинився з часом в Сполучених Штатах, а вони лишилися самими. Діти вмирали перед і після Першої світової війни від недуг, але деякі недуги були пов'язані з війною, бо тоді антибіотиків не було. А з маминої сторони мама втратила свою маму під час війни і свою старшу сестру в українській повстанській армії. Отже, ця боротьба за незалежність, боротьба з російським агресором, з ідеологією було щось, що обумовлювало, можна сказати, наше родинне і наше українське діаспорне життя дуже глибоко. Тепер я бачу, які травми були. Як часом такий несподіваний спосіб агресії, якісь конфлікти і інші такі незрівноважені реакції зачасто появлялися в громаді. Але ці люди жили, вони творили, вони одружувалися, родили дітей. І я вірю, що можна. Що мені здається є важливе? Є складно пережити в такий, як би сказати, спосіб життєдайний травму, коли є велика травма і маленьке життя. Тобто, якщо великий молот вдаряє маленьку, як би сказати, маленьке яєчко, воно його розіб'є. Чи навіть тверденький камінчик. Але якщо наше життя не є мале, не тим, що ми навіть помножуємо кілограм, але тим, що ми є частиною великої життєвої мережі, коли ми є у стосунках, коли маємо сопричастя з іншими, наше життя росте, його потужність помножується. І в стосунках у сім'ї, суспільстві, в нації, в глобальному контексті ми виробляємо таку стійкість і психологічну, і духовну. Я думаю, що це впливає на фізичне життя. Тобто ізоляція – це є спосіб зламання людини. Чому росіяни ізолюють в підвалах людей? Бо ця людина має відчути, що вона і залишена. Ви перейшли до тої розмови. Я би хотіла, щоб ви якось дали свій опис тієї війни, яка є. Багато кажуть про геноцидальний характер. Чесно кажучи, мені, навіть попри те, що ми працюємо з воєнними злочинами, юристами,
не так принципово, як ми називаємо ці злочини. Злочини проти людяності, геноцид. Ну, просто говоримо про страшний злочин проти людей, який має бути покараний, щоб була відповідальність, і цей злочин не творився в майбутньому, щоб це зупинити зараз. Але як ви, коли говорите в Сполучених Штатах з іншими людьми, якщо вас просять пояснити цю війну, як ви даєте термінологію, характеристику цієї війни Росії проти України? Про що ця війна? Проти чого вона? За що вона? Ви питаєте про злочин. Щоб був злочин, мусить бути зло. Тобто перед чином є ідея, якась внутрішня постанова, постава, настанова, намір. І у війні увиразнюється цілий діапазон прототипу зла. Для християн, для юдеїв-християн, це все описано в перших сторінках Біблії. Адам отримує рай. Він отримує життя, отримує дружину. Він є покликаний жити от цим жестом дарування. Бог дає і каже, ти також жий даром. Ти отримав дар і віддавай, бо у цьому є наша радість і щастя. А Адам, отримавши попередження від Господа, що він не брав плоду з цього дерева, і попередження каже, бо від нього ти умреш, слухає спокусника і все ж таки захвачує то, що не його. Жест є протилежний, от до себе. Не віддача, а, так би сказати, захоплення чогось. У цій війні Росія хоче захопити все українське. Захопити і задушити людей, землю, багатства, промисловість, як би сказати, воду, ріки, енергетику, збіжжя, навіть історію. Взяти, собі привласнити, придушити і якось це, знаєте, розжувавши з жерти, щоб, так би сказати, нарощувати свої чи мускули, чи живіт. Вибачте за таку графіку. В Америці для більшості людей нема моральних питань щодо правильності і неправильності сторін. Чорно-білість цієї війни, мені здається, є основною причиною, чому вона, як ніяка інша подія в моїй пам'яті, стала об'єднавчою для людей доброї волі, які її пізнають. Наприклад, війна Ізраїлю і Гази, євреїв і Хамас зараз викликає великий поділ. Навіть в американському суспільстві. Чи це правильно, це інше питання. Отже, важливо є в Америці від цих дуже загальних оцінок, які є більш-менш чорно-білі, вносити конкрет, наближувати щось, що може бути ідеєю і ідеологічною боротьбою до рівня людини, людського досвіду. Тому ваш проект, це, що ви робите, є надзвичайно важливе, бо в кожному випадку є ім'я, в кожному випадку нарисовується обличчя, в кожній історії є понівечене тіло, дух і душа. І люди такі речі глибоко не тільки розуміють, але переживають. Я подивована, спілкуючись, коли наша команда і багато хто спілкується з цивілими, потерпілими, свідками, а в них нема ненависті. Дуже мало. Чесно кажучи, менше, ніж я бачу в українському Фейсбуці, спілкуючись з колегами, публіцистами, журналістами, рідними людьми. А от в потерпілих і менше. Ви зараз сказали про велику любов, і я теж не хочеться бути такою людиною в білому пальті. Ви знаєте, люди багато кажуть про ненависть. Мені тяжко ненавидіти. Я не хочу звучати як людина, яка вважає, що я там, я краще, бо я ненавиджу. Я це розумію. Що в Україні зараз люди мають право на цю ненависть, так? Ну, вона є до росіян, до війни, до загарбників. Але мені здається, що вона просто не є конструктивною. Коли вона тебе отруює, вона тебе заморожує, ти не можеш рухати, вона не надихає. Мені навіть здається, що ти не можеш змусити іншу людину когось ненавидіти. Ти можеш надихнути людину любити, а от це якесь почуття, яке не передається. Ти не можеш когось захопити, але воно зжирає тебе всередині.
Але як ви до цього ставитеся? Ми навіть з пані Людмилою говорили, з якою ви згадали, і в кінці вона, власне, сказала, що раніше вона щось думала про росіян, а зараз вона просто ненавидить. Як ви бачите це в українському суспільстві? Ви бачили людей, які говорять про те, що нормально ненавидіти під час війни? Цей відрух є зрозумілий. Треба нам один одному допомагати розуміти анатомію ненависті і результати, які вона породжує. Вони на загал є негативними. Хтось може сказати, воїн, який з ненавистю має більше адреналіну, то він, як би сказати, може успіх осягнути. Можливо, це є хвилева істина, але душпастирі сьогодні можуть тихо посвідчити, що є чимало людей, які в праведній боротьбі брали участь, але вони глибоко переживають, що вони когось вбили. Життя є дуже складне, і війна помножує всі складнощі і творить дуже багато парадоксів. Я вважаю, мені одна знайома так підказала в першому тижні війни, розумна жінка, богослов, мені сказала, слухай, я тобі раджу, бережи своє серце. Передусім від ненависті, або від гіркоти, або від відчаю. Найлегше пояснити, чому нам не слід плекати ненависть і слід з нею в здоровий, спокійний спосіб змагатися, є те, що, я думаю, що всі погодяться, що якщо ми ненавидимо, ми стаємо так, як вони. Ми стаємо спосібними на ці злочинства, на ці звірства. Спокійній миті. Я думаю, що совість практично кожної людини, якщо вона не є травмована, прагне миру, прагне радості в душі. Ненависть з миром не може співіснувати, і ненависть нікому не приносить правдивої радості. Може бути зловтіха, але не радість. Тут без великого моралізаторства чи осуджень. Мені дуже подобався спосіб, як ви деякі речі представляли. Ми потім вас аналізували, як далі їхали. Це дуже такий позитивний спосіб з Мар'яною Карапінкою. Господь нас кличе вміти прощати. Його розпинали. Це наша християнська ісповідь і досвід. Ісуса розпинають. Він говорить, вони не знають, що роблять. Він є у спілкуванні з Богом Отцем, промовляє до тих кількох останніх, які його не покинули, і промовляє слова великої віри, великої надії у парадоксальній любові, яку годі описати і годі проаргументувати. Тебе хтось вбиває, мучить, тортурує, принижує, бо розп'яття – це є найгірший спосіб. Тобто, це, здається, в Персії винайшли, на Близькому Сході, шукали спосіб, як найгірше принижити людину. Виставити її на вид у тортурах, у безводненні, в труднощі диханню, покатованою. З кожної кінцівки витікає не лише кров, але, як би сказати, лімфа рідеда. Птахи починають клювати, людина може конати кілька днів, а потім кілька тижнів гнити на цьому дереві. Цей опис є макабричний, але ми, християни, маємо Бога, який входить в наше життя і в нашу смерть, і з того місця прощає тим, які його катують. Це є щось надзвичайно радикальне. Мені не просто навіть це проповідувати, бо я розумію, що мабуть, я не до кінця, знаєте, як би сказати, наближаюся до цього. Але остаточно в цьому є велика правда. Коли ми бачимо вічність, коли нема Бога, нема вічності, лишається трошки інша конструкція і обстановка. Смерть – це є глибоке провалля, бездонне,
життєвий гаплик, і мені здається, багато складніше переживати от війну без ненависті. Чи це можливо? Я не кажу, що лише християни і віруючі мають цю чесноту чистого, необтяженого серця. Але я можу сказати, що мені не то, що віра допомагає, я просто уявляю, якби я опустився без неї. Іншими словами, ми стоїмо перед найскладнішими питаннями. Не астрофізика, не там навіть найскладніші питання молекулярної медицини нас бентежать. А як любити, пощати, як не ненавидіти, одночасно проводячи боротьбу за ту гідність, яку ми захищаємо і маємо захищати. Загадала, про що ми говорили. Говорили про те, що в такий час, коли багато було складного в українській історії, нещодавній, політичній, та є, дуже важливо цінувати тих, хто з нами і хто є поряд, аніж весь час думати про тих, кого там десь немає. Маємо обмежений час. Я маю кілька ще питань, які стосуються ось цього українського досвіду, а далі трошки інших, скажімо так, більш таких геополітичних. Але я завершу цю частину розмови тим, що ми з вами познайомилися після 2014 року, зокрема, на певних заходах, коли ви говорили про те, що називається навіть не примиренням, тим, як знаходити спільну мову, повертати Донбас, історичний досвід. Якщо ми спілкувалися, то ми спілкувалися часто про це в інтерв'ю до 22-го року. Зараз ми маємо частину країни окупованої. Зараз ми маємо частину країни, яка окупована вже 10 років. Ми маємо дітей, які не те, що вони пішли в школу вже за Росії. І я чесно вам скажу, я чую, це не іноземці, які кажуть, залиште ту частину, підіть на територіальні поступки, скажімо так, і це дасть можливість врятувати решту країни. Я це від деяких людей чую, і тут в Києві, скажімо так. От що є ось цей вибір. Але це для мене якийсь вибір, що ти вибираєш збереження себе за рахунок інших, бо тим людям просто не пощастило. Оця відмова від твоїх співвітчизників просто тому, що карта така, тому що там гора, а там ріка. Ми можемо довго накладати, які причини. Мені дуже болить ця дискусія, коли хтось каже, що там самі винні, а так і треба, а там якась не та ідентичність, і люди не постали. Але ви таки, як мені здалося, є апологетом того, що дуже важливо зрозуміти там цю решту України, за неї боротися, знаходити спільну мову, повертати, хоча є дискусії. Як ви пояснюєте людям, бо я знаю, є люди серед оточення, які кажуть, а може Україні варто якби зберегти ту частинку, яку є, в тому нормальному вигляді, ніж тягатися в цю велику війну і забирати, боротися за людей, ризикувати, покладати життя, бо, можливо, там вже, скажімо так, територія, де загарбали, знищили все українське. Я мав священника, який зі мною співпрацював в Бельгії, в маленьких громадах. Це була ще давніша діаспора, яка вимирала. Він раз мені сказав, поки там є одна людина, я буду до неї їздити. Тобто доля кожної людини є важлива, і Україна повинна дбати про кожного українця. Але тут є для мене ще більший морально-геополітичний аргумент. Віддати чи погодитися на загарбання якоїсь частини України Росією не вирішить питання. Це може тимчасова пауза, під час якої переозброєння Росії буде без війни поступати багато швидше, і за 2, 3, 5, 10 років ми знову будемо мати цю саму проблему. Ми є приречені бути сусідами того, що називається Росія. Останньої імперії європейської, всі інші, французька, німецька, іспанська, португальська, нідерландська, навіть бельгійська, яка мала колонії в Конго, я вже не кажу англійська, говорили, що в тій імперії сонце ніколи не заходить. В моєму дитинстві вона ще була. Її нема. І прийде час, коли не буде Російської імперії. І лише при упадку Російської Федерації на 11 часових полос, яка обіймає 100 чи 150 націй, етносів, лише тоді ми будемо мати спокій. Ми маємо
недавні прецеденти. Нацизм і імперіальний японський, так би сказати, порив відмінилися лише коли і Німеччина, і Японія були поставлені на коліна. Поставлені вони були на коліна через програш війни. Щойно тоді німці і японці могли поступово, через 2-3 навіть покоління, осмислити порочність цих імперських амбіцій і захватницьких брутальних дій. Я не знаю, як це має статися, як це може статися. Для цього треба спільну волю великого числа країн, щоб зрозуміти, що ця колоніальна імперія має мати кінець. Може це сьогодні, беручи політичні розклади і реальні сили України і її союзників, не реалістичне, але мені здається, що Росія має не лише не дістати частину української землі, вона має програти війну, яка буде для відродження самих росіян. На одній з дискусій, мені здається, ви тоді говорили з першою леді, з Лелею Зеленською. Але ми говорили також про природу російської сучасної церкви, про її загарбницький характер. Зокрема, навіть її порівняли, здається, з таким фундаменталізмом, який є радикальним, який, наприклад, є там в ісламській державі, щось подібне, про такий російський фундаменталізм. Чи можете ви пояснити, та, в чому є особливість цієї церкви, коли ви говорите з представниками інших? І в такий короткий проміжок часу я все одно додам. Є в Україні віряни церкви Московського патріархату, вона зараз називається інакше. Я, як нерелігійна людина, була дуже подивована колись дискусією, коли мені людина пояснила, що вона просто... От якщо вона вірить, вона вірить. Да? Вона вірить і вона цього канону дотримується. Вона не може просто так завжди взяти, вийти з цієї церкви. Тобто ми живемо в ситуації, коли в цій країні є багато вірян церкви, яка, можливо, якось зберігає зв'язки з Російською православною церквою. Я б їх все одно відділила, чесно вам скажу. Тому моє питання і про природу Російської православної церкви, і про вірян Української православної церкви, Московського патріархату, назвемо її так. Як нам все бути, як ви характеризуєте, як ви пояснюєте в релігійних колах тим, з ким ви говорите? Мабуть, відразу треба відповісти на це твердження, що не можна, раз ти є членом церкви, тому сприйняти все, що в ній відбувається, іншими словами. Ісус з Назарету робить саме протилежне. Він входить в релігійний естаблішмент, він зберігає традицію юдайську, але він різні види дволичності, як би сказати, обмеження, нещирості, він різко критикує нікого, так гостро не критикує Христос, як він критикує релігійний естаблішмент. Скажімо, канонічно встановлені, але заскорузлі порядки, які не бачать людину і остаточно через це також не бачать Бога. Це є можливо. Ми всі можемо, ми всі є грішні і ми всі маємо обмеження свої. Але коли гординя витискає певне смирення, коли дорога Христа, яка є дорога вниз, яка є дорога до болю людського, перетворюється в імперське таке спинання по головах і трупах інших, ми маємо абсолютно розходження з християнським Євангелієм. Таке розходження і звучить, і відніє у прикладі, і у словах патріарха Кирила, оскільки жоден з 400 єпископів Російської православної церкви в Росії не відважився заперечити, а навпаки багато підтримують, оскільки більшість клиру молиться за перемогу. Було 400, здається, священників, які відмовилися, чи в якийсь інший спосіб виявили спротив, їх знімають священства, ізолюють, відкидають від публічного служіння. Тобто в офіційній видимій церкві лишилося дуже мало здатності бачити цей колосальний порок, який є смертоносний. А навпаки, уживається джігадівська мова, згідно з якою патріарх Кирил каже, ви, які йдете в Україну, йдете вбивати, якщо ви загинете, ваші гріхи будуть прощені. Оце є, як би сказати,
аналогічне до обіцянок ісламістів. Це є абсолютно духовна токсика, від якої треба відмежуватися, яку треба відрубати, і яка вбиває Російську православну церкву. Один колишній працівник, Сергій Чапнін, мені здається, він, який є тепер в Нью-Йорку, він працював в відділі в видавництві Московського патріархату і не міг більше цього стримати і виїхав. Він в присутності послів в мене вдома, пояснюючи, що відбувається в Росії, сказав, Росія має впасти і розлетітись. Московський патріархат має впасти, бо інакше він не відродиться і Росія не відродиться. Щодо Московського патріархату в Україні, все, що є з цим зв'язане, все, що з цим є під цим впливом, якось ми маємо від того відмежовуватись. Як це реально зробити, є багато складніше питання. Але наявність проблеми треба визнати. І поки УПЦ, МП не визнає цієї проблеми, вона не зможе бути духовно життєдайною в Україні. Понтифік, папа Франциск інколи викликає в українському суспільстві певну критику за те, що він там просить про примирення Росії, росіян і українців, десь, можливо, урівнює і страждання, і країни. Ми розуміємо і дуже часто пояснюють це історичним досвідом, зокрема його як вихідця з так званого глобального півдня, який має це боротьбу імперії, десь бачить Україну, ніби як на шахівниці Російської імперії між американською, цим часто його пояснюють. Як ви поясните? Я думаю, що ви пояснюєте своїм вірянам, але ми говоримо, скажімо так, з широким колом українців позицію папи, і де ви намагаєтесь його десь переконати, і в чому ви хотіли, щоб він змінив свої погляди? Отже, у висловах папи, на жаль, нема виключно одної позиції. Тобто є суперечності або те, що для нас звучить як глибокі суперечності. Не всі чують папу так само. Що їй важливо пам'ятати? Воно не виправдовує всього. Важливо пам'ятати, що папа більше ніж 300 разів, може вже і 400 разів, виступає в підтримку України і українців, які терплять. Ми вже це приймаємо як належне, але ніякий світовий лідер не робиться два рази на тиждень, в середу і в неділю, майже щотижня, не враховуючи інші моменти, говорить про терпіння українців і про свою солідарність з ними. В південній частині земської півкулі є дуже багато народів, де ми є неприсутні. Ми не маємо добре розвиненої дипломатії, ми не працювали з глобальним півднем. А голос папи Франциска там звучить два рази на тиждень. Україна терпить. Україна є мучениця. Дітей в Україні треба підтримувати. Україну підтримувати. Моліться за них. Моліться. Було, я не рахував скільки, але, скажімо, десяток випадків, де були двозначні вислови. За деякі, властиво, папа вибачався. В одному випадку я з ним мав півтори годинну розмову. Про це його дуже болить те, що він завдав біль українцям. І треба розуміти, що папа Римський відповідає за 1,3 мільярди католиків, які говорять, можливо, 300 мовами, які є на всіх континентах, всіх практично країнах. Можливо, деякі питання він не знає до кінця, або, ми би сказали, це би було, може, грубо сказано, не доганяє. Але маємо на увазі, наскільки ми на своїй землі своїх проблем не доганяємо. Чому пам'ятник Катерини в Одесі стояв до позавчорашнього дня? Нам болісно, коли папа щось згадує про російські традиції, Катерину і так далі. Але ми пам'ятник Катерині мали до вчора в Одесі. Щойно тепер ми декомунізуємо деякі частини нашої країни. Ми не зробили своєї домашньої роботи, а ми смертельно ображаємося, коли хтось далекий 300-400 разів висловився позитивно, а кілька разів помилився. Це
я кажу, це не оправдовує. Але ми повинні зрозуміти, що тактично і стратегічно нам треба після кожного такого випадку відновлювати стосунки, пояснювати і використовувати цей моральний авторитет, який є в різних країнах, щоб далі звучало українське питання і питання нашої гідності. Ви згадали про цю смертельну образу. Я знаю, що в світі є нації, які народи, етноси, які потерпали, і відомі своєю, скажімо так, войовничістю, коли хтось щось ображається. Десь сказали в тій країні то, і вони будуть захищати, говорити. І я знаю, що багато суспільств цього закриваються всередині. Коли з'являється така войовнича спільнота одного народу, яка завжди ображається на кожне слово. Мені здається, що деякі суспільства, особливо демократичні, закриваються від цього і вже перестають сприймати цю критику, бо просто знають. Є такі войовничі євреї, є такі войовничі вірмени, є такі войовничі, ну я назвала. І я би зараз бачу, що може таке статися, що ці якби українці, які там ображаються на кожне слово, десь на твіт, десь на щось, що можуть бути перестати бути чутими, просто будуть сприйматися як такі люди, які приходять сюди в коментарі, десь там когось бойкотують. А як ви до цього ставитеся і щодо того, як би українці були ви краще почутими зараз у світі? Тому що я думаю, що в емоційний момент першого року великого вторгнення це толерувалося. А зараз є ризик, що якщо так на все ображатися, то ми можемо просто від нас просто закритися. Я думаю, що це неглибокий і нерозумний підхід. Властиво, це така реакція, вона якась така відрухова. Я сам це переживав як очільник католицького університету. Є певний контингент осіб, які чекають, полюють на кожну блоху. І кожен якийсь невдалий вислів чи якийсь крок спільноти Українського католицького університету. І це роздувають, роблять рекламу порочному, толерантистському, ліберальському університету. Розумні люди знають, що життя є складне, що люди помиляються, і є дуже нерозумно своїх друзів робити ворогів. Якщо твій друг щось, тим більше ненавмисне, сказав, зробив, що тебе ображає, ти прости йому і зберігай дружбу. Бо якщо ти з цієї одної точки зробиш, так би сказати, цілу картину, образ твого друга, і перетвориш в нього ворога, що ти здобув? Я вважаю, що багато цих реакцій є пов'язані з нашими травмами. Є люди, які так реагують, бо вони до себе привертають увагу цією крикливістю. Треба бути систематичним, бачити різні помилки, неправильні формулювання, неправильні дії, їх називати спокійно по імені. Часом треба чітко і гостро сказати, але треба бути конструктивним. Треба відкривати шлях до дальших якихось стосунків співпраці, а не, так би сказати, закривати на них двері, не відрубувати, відрізувати. Ніхто мене не любить, ніхто не приголубить, залізу в куточок і наїмся хрубачків. Воно нічого не дає. Це не є ні духовно, ні психологічно здорова постава. Ми є в дуже тяжкому положенні. Я поважаю різних лідерів і речників в Україні, які це розуміють, які борються, які вимагають, але які йдуть вперед, зберігають стосунки і їх плекають. У мене одне заключне питання. Перед цим я спитаю дуже коротенько. Ви мали змогу говорити з кандидатом на віце-президенти США Джей Ді Венсом. Якщо коротко, чого українцям очікувати від цих політиків? Чи можна їх чомусь переконати, тих, які кажуть, що їм на Україну байдуже? Ну, якщо бути консеквентним з тим, що я тільки що казав, треба працювати і не закриватися, беручи до уваги виключно минулий досвід. З Джей Ді Венсом моя зустріч була непродуктивна. Поза моєю зустрічю його висловлювання відзеркалюють, може, найрадикальнішу позицію політиків в Вашингтоні, які не хочуть допомагати Україні. Він є впливовим політиком, він може стати ще більш впливовим політиком,
І нам треба допомогти йому зрозуміти реальність і чим раз краще до неї ставитися. А завершу тим, з чого починали. Ми казали про вашу мандрівку, але ви українець, але ви американець, ви з діаспори. І Україну, коли там приїздили довгі часи, багато-багато разів, в різний час, але вона, певно, була трошки іншою, ніж спочатку розповідали батьки. Я знаю, що було дуже складного весь цей час. У нас були і різні президенти, і Кучма, Янукович, і було складно створити університет з усіма дозволами. І багато речей українська держава, і українське суспільство робило не так. Не можна казати, що ми такі святі та Божі за всі-всі роки незалежності. Зараз, 2024 рік, 10 років однієї війни, 2,5 інтенсивної, були в різних куточках. Якщо порівняти те, що ви знали про Україну, вас в різний час зараз з цим досвідом, яка вона, я б сказала, українське суспільство, да. Чим воно вас здивувало? І що для вас нового в цій країні, яка все-таки, це не країна, де ви росли фізично. Ну, я про це кажу, щось тут у вас є. У вас все-таки є це бачення трошечки стороннього погляду свого, але стороннього. Можу проілюструвати свою тотожність тим, що я маю тепер акцент у всіх мовах. Навіть в англійській мові мене питають в Америці, а звідки ви приїхали до Америки? Я кажу, я з Сиракузні, але звідки ви іммігрували? Моє життя є таке, що я щодня вживаю 5-6 мов. Для мене вже фізичне положення не є основним. Тобто я навіть не орієнтуюся в географії добре в Філадельфії, які я живу, ніби маю адресу 5 років. Я не звертаю на це перше увагу. На мене є питання людських стосунків. І, очевидно, для мене українці є... Мої батьки були українці, мої діди українці, мої родичі віддавали своє життя за Україну. Я є україніст по науковій спеціальності. Все українське мені важливе є. Але для мене є важливе також універсальне. І що я пережив в Україні? Я пережив в Україні нагоду бути серед мого народу. Американці також мій народ. Я дуже їм вдячний, дуже нам вдячний, американцям. Але в Україні я пережив те, що Господь благословив моє служіння і служіння, співслужіння з іншими людьми. Я, як собі думаю, де інде можна було розвинути такий університет, як УКУ? Я жив в 10 країнах. Я не думаю, що в жодній іншій країні можна було цей проект реалізувати таким, яким він став. Я навіть з любов'ю до міста Львова скажу, я не знаю, чи в іншому місті України можна було це зробити, крім Львова. Є причини, були певні школи гуманітарні, історики, такі як Ісаєвич, Дашкевич, Ярослав Грицак, який мав велику роль у розвитку університету. Присутні Мирослава Мариновича, підпільна церква, ця, так би сказати, збентеження після епохального падіння Радянської імперії, нам створило місце просто робити то, що деінде не можна. Якщо дуже коротко у завершенні, бо ми мусимо бігти, ми беремо участь в заходах, для тих, хто, можливо, до кінця не знаєш, ну, знає УКУ, але що ви маєте на увазі, коли ви кажете «таке, як УКУ» і «неможливо»? Можливо, це і підсумує. Оце «таке, як УКУ» в такому місці. Що саме ви маєте на увазі? Це є спільнота, в якій люди мають доволі низьку зарплату, віддають своє життя, і вони притягнули найталановитіших молодих українців. Це є університет, до якої найскладніше поступити. Там є архітектура, архітектура, яка творить життєдайні простори, там є соціальне заангажування, там є дуже різні люди з України і з поза неї, там є високий рівень освіти, взірцеві наукові видання і є відсутність корупції. Чи це все довго потриває? Я не знаю, але над тим ми працюємо. І буквально всі, які туди заходять, я запрошую всіх слухачів, чи з України люди, чи з інших країн, вони висловлюють, що от перебування в цій академічній спільноті дає їм натхнення. Ну, дуже дякую, що ви за розмову, за ваш час, за все. Дякую вам, я дякую всім українцям за вашу стійкість, за ваше свідчення.
і за ваше взаємне служіння, воно надихає дуже багатьох людей в різних країнах. І мені приємно появлятися десь, і мене вітають, бо я є один з вас, принаймні в їхніх очах. Так що велике спасибі, бо світ цього свідчення потребує.